серія терористичних актів, вчинених терористичною організацією. Саме так відтепер будуть розслідуватися справи по замахам на активістів в Одесі. Відповідну ухвалу суду отримав Сергій Стерненко. В ньому дізнаємося подробиці. Він з нами на прямому телефонному зв'язку. Сергій, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Отже, якщо можна більш детально, що це означає для тих активістів, справи яких розслідують, чи можна казати про те, що їх вже у найближчому часі будуть результати цих розслідувань? Я сподіваюся на те, що результати розслідувань ми побачимо якомога швидше, але все залежить від дій новообраної влади, оскільки в нас зараз змінюється в тому числі і керівництво правоохоронних органів. Щодо власне цієї ухвали, то я ініціював рішення суду Шевченківського, коли звернувся за своєю скаргою щодо невнесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про злочин, а саме вчинення ряду терористичних актів терористичною організацією, і отримав рішення на свою користь. Власне, що мається на увазі? Мається на увазі, що коли вчинялись напади на громадських активістів в Одесі, їх основна мета – це було залякати всі, хто займається громадською діяльністю. Якщо ми дивимося на визначення залякування, то це чисте визначення статті 258 Кримінального кодексу «Терористичний акт». Також нещодавно керівництво Національної поліції України підтвердило факт того, що співробітниками Одеської поліції було вкрадено, буквально вкрадено, частину речових доказів з матеріалів кримінальних проваджень по нападам на активістів і щодо мене, зокрема. Інші відомості щодо присутності в цих історіях дій правоохоронців, а також людей, які пов'язані з одеською міською владою, дають підстави вважати, що ми маємо справу не просто з якимось бандитським угрупуванням чи злочинною організацією, а саме з терористичною організацією, метою якої є, власне, знищити громадянське суспільство шляхом залякування найактивніших його учасників. Що буде далі? Далі до цього кримінального провадження будуть долучатись потерпілі. Потерпілими в даному випадку є абсолютно всі активісти, на яких протягом 17, 18, 19 року було скоєно напади в Одесі. І дана кваліфікація дуже сильно допоможе нам в плані того, що більше привернеться увага міжнародної спільноти до цих злочинів. І ми сподіваємось на те, що наші західні партнери все частіше будуть ставити запитання українським правоохоронцям про стан розслідування вже справи про терористичні акти, вчинені терористичною організацією. Дякуємо вам, Сергій Стерненко. Активіст був з нами на прямому телефонному зв'язку. Ми переходимо до іншої теми. Олег Ляшко заявив, що опублікована стенограма зустрічі лідерів партії Зеленським не точна та пройшла цензуру. Його підтримав і спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Ви розказували про прозорість. Якщо ви такий прихильник прозорості, для чого ви запроваджуєте цензуру? Тому я вимагаю від Зеленського оприлюднити відео зустрічі моєї, лідерів інших фракцій, із президентом в адміністрації президента, і оприлюднити повну стенограму, нецензуровану. Бо за моєю інформацією, я пам'ятаю, про що говорили інші, у виступі, в тому числі голови парламенту, теж вирізані деякі його виступи. Я, колеги, хочу підтвердити, що справді в стенограмі є деякі переключення тексту, вилучені деякі речення, але навіть з тими змінами кожен, хто почитав стенограму, може підтвердити чітко відповідально. Ніякої домовленості про закриті списки на нараді не було досягнуто. Жодної. І це, що було заявлено про домовленість з головами фракції про відкриті списки, це відверта неправда. Ну і поки що це вся інформація. В мене побачимось вже о 19:00. Я нагадаю, до нас завітає Володимир Омелян, міністр інфраструктури. Не пропустіть.